ясна лиш одна. Щастя, радість у оселях порядує вся сім'я. Нам на радість появився цар володар всій землі. Вифлеєм і народився у яскиношці малі. Всі радіють, всі збігають, дари несуть дитині. Вони радості співають, слава Матері Божій. Йосип діві помагає, пелени стелить Христу. Анели сповіщають, Бог родився во Істу. Колядуймо разом нині, прославляючи Христа. Побажаймо всім родинам миру, злагоди, тепла, щастя, радості.